Дональд Трамп відкрито обговорював можливість військової операції у Венесуелі, зізнаються конгресмени. Але поки що штати все ж мають намір діяти за допомогою дипломатії і економічного тиску. Наскільки рішуче налаштований президент США і яку роль зіграв віце-президент Пенс, розповість Дмитро Анопченко. Військового втручання у Вашингтоні наразі не планують, пише сьогодні американська преса. США поки що впливатимуть на Ніколаса Мадуро економічними та дипломатичними заходами. Наприклад, під ударом опиняться нафтові та офшорні активи. Але Дональд Трамп налаштований рішуче, заявив пресі впливовий республіканець Лінсі Грем. Він сказав, Трамп ще кілька тижнів тому обговорював із ним можливість використання військової сили. І був здивований, коли сенатор запропонував бути акуратнішим. Мовляв, радикальне рішення може викликати занадто багато проблем. Ця розмова відбулася задовго до того, як ситуація в Венесуелі загострилася, а лідер опозиції взяв на себе обов'язки президента, і тепер зрозуміло, чому Трамп так наполегливо цікавився думкою сенатора. Газета Wall Street Journal провела власне розслідування і з'ясувала, американська влада ще кілька тижнів тому розробила секретний план щодо підтримки опозиції у Венесуелі. Джерела у Білому домі повідомили журналістів Wall Street Journal, що в ніч з 22 на 23 січня особисто віце-президент США Майк Пенс телефонував лідерові місцевих опозиціонерів і спікерові парламенту країни Хуану Гуайдо. Пообіцяв повну підтримку США, якщо він оголосить, що бере на себе владу в країні. Нібито саме цей дзвінок з Вашингтона і дав початок усім подіям. Гуайдо оголосив себе тимчасовим главою держави, а Штати, Канада і ще кілька країн заявили про його визнання. Нібито цей крок теж був узгоджений заздалегідь. Якщо вірити газеті, то і подальші події у Венесуелі теж ретельно розплановані. Вашингтон, Брюссель та їхні союзники начебто вирішили, як діятимуть, якщо Мадуро піде на дострокові вибори, що вдіють, якщо він чіплятиметься за владу, чи, гірше того, піде на силовий сценарій. Але тут є біла пляма. Багато залежить і від того, як поведеться Росія. Чи вибере сирійський сценарій, щоб до останнього підтримувати Мадуро, як зараз Асада. Поки що в Кремлі спростували інформацію агентства Reuters, яке писало, що у Мадуро вже зараз російська охорона, а співробітники російської приватної військової компанії, ймовірно, угруповання Вагнера, нібито відправлені до Венесуели для підтримки режиму. У Москві поки називають це качкою, але якщо і справді вирішать утримувати Мадуро при владі, прикриваючись фразою «нас там нет», то ситуація може ускладнитися ще більше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».